Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання спецпризначенців Служби безпеки України. В Миколаївському академічному театрі «Ляльок» вперше покажуть інклюзивну виставу для дітей з вадами слуху «Мауглі». В Миколаєві вперше відбули змагання серед людей похилого віку «Веселі старти». Терористи захопили літак та погрожують вбити заручників. За такою легендою відбулись тактико-спеціальні навчання спецпризначенців Служби безпеки України на території авіаремонтного заводу в Кульбакиному. Оперативний штаб розгорнули в Кульбакинському будинку культури. Тут за зачиненими дверима відбувається нарада представників різних силових та цивільних відомств. Спецпризначенці Служби безпеки України розповідають, за якою легендою відбуваються навчання. Група терористів проникла на територію військового об'єкту, замінувала його, в тому числі склади з паливно-мастильними матеріалами, і мала вчинити резонансну диверсію на півдні країни. Однак вони були виявлені чутовими. Умовні терористи захопили пасажирський літак. З оперативного штабу віддали наказ групі «Альфа» штурмувати борт. Спецназ евакуює заручників. До літака під'їжджають лікарі та рятувальники. Група «Альфа» передає терористів бійцям Нацгвардії. Про результат операції та в чому була її особливість, розповів начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Я задоволений успішною операцією по звільненню заручників, проведення тренування антитерористичної операції спецпідрозділами А. І я хочу сказати, саме основне, що це вперше в Україні проводилась така спецоперація по звільненню заручників саме з літака. Це вперше було проведено саме в Миколаївській області. Були задіяні спецпідрозділи з різних регіонів, не тільки спецпідрозділу. Окрім співробітників Служби безпеки України, у плануванні операції взяли участь медики, представники міської та обласної влади, поліцейські, рятувальники. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки, 15 чоловік особового складу, а також залучалась пожежна машина об'єкту. За легендою навчання Державною службою з надзвичайних ситуацій було організовано подачу пінних стволів для попередження можливих вибухів та лафетні стволи для захисту літака, а також підготовлено аварійно-рятувальне обладнання для проведення аварійно-рятувальних робіт. Точну кількість учасників звільнення заручників в Службі безпеки не розголошують. Не менше 300, повідомив начальник управління СБУ Віталій Герсак. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському академічному театрі «Ляльок» вперше покажуть інклюзивну виставу для дітей з вадами слуху «Мауглі». Проєкт не особливий, а особистість, реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Підготовка до спектаклю на завершальній стадії. На сцені встановлюють декорації – мотузки, дерева, барабани. Над сценічними прикрасами працювала київська художниця-постановниця Наталія Ягупова. В даному випадку ми розглядаємо дітей з особливостями, які мають проблеми зі слухом. І тому серед основних декорацій ми використовуємо барабани. Тексту в спектаклі буде небагато. Виставу можуть дивитися як діти з інвалідністю, так і без. Але для дітей з вадами слуху основним йде не діалог, а темприт. Тобто звучання барабанів, яке вони сприймають, і виразний ряд ляльок і декорацій. У майстерні триває робота з розфарбовування ляльок. Усього у виставі їх 15. Робота з куклою починається з технічного чертежа кукли. От це все один к одному. Якщо приложити, то можна зрозуміти, що от
Поэтому всему мы делаем полностью кукол, один к одному. Вот как бы вот рисунок, вот уже готовый вариант. Зроблені ляльки з пап'є-маше, поролону та плюшу. Робота тривала півроку. В руках Наталія Яхупова тримає одну зі своїх улюблених ляльок – маленький Мауглі. У виставі є також дорослий варіант хлопчика. Дуже милий. Милий, прекрасний ребенок. Він дуже милий. Мила, прекрасна дитина, яка потрапила за сюжетом від людей в царство тварин в джунглі. Він спочатку нічого не розуміє, він маленька дитина, і потім він просто поступово зникає до того життя, яке йому визначається долею. Тому він мені подобається. Вистава розрахована на дітей з вадами слуху, за акторами займається викладачка жестової мови. За допомогою жестів актори передаватимуть зміст спектаклю та взаємодіятимуть з глядачем. 35-річний актор Валерій Байло вивчив вже близько 10 фраз. Ця вистава складна по-своєму, тому що для нас все це нове. Ми ще толком не розуміємо, коли ми будемо використовувати жестову мову, тому що це для нас експеримент наразі. І танці, і якщо взяти вже індійські танці, то це, як кажуть, мова тіла. Так? А тут ще додається жестова мова. То я не знаю, ну повинно бути це зрозуміло для дітей. Пішли. Займаємось зовсім недавно, але актори стараються, в них добре виходить, вони молоді, вони талановиті і хочуть достукатися до усіх, у тому числі до малечі глухої. Участь у виставі беруть 6 акторів. На сцені – репетиція танцю з Мауглі. Двохрічна Сніжана Бойчук працює у театрі 13 років. Тиждень вивчає рухи та звикає до ляльки. Гратиме Багіру. Рухи. Ми знаємо, що родом Кіплінг з Індії. От. І тому це, мабуть, основа. І відштовхуємося в музиці від цього, так само і в рухах наших, так само, і знову ж таки атмосфери джунглів. Це дуже цікава робота, і саме цікаве те, що ці люди використовують у лексиконі не, як ми кажемо, вода у словах, а основні слова там людина, там да, люблю, я люблю там дітей. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Дуже хотілося поставити саме інклюзивну виставу, тому що дуже багато глядачів у нас, відсотків, можливо, 15-20, що вистави, що суботи, що неділі, саме особливі дітки. Вони дуже часто приходять, відвідують всі культурно-мистецькі заходи і Миколаєва, і в межах України також ми дізнавалися. Якщо це великий відсоток, то чому б не залучити їх до саме культурно-мистецького життя і Миколаївщини, і зробити цей простір для них дуже вільним і доступним. Прем'єра «Мауглі» відбудеться 25 жовтня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Попасти м'ячем в кільце, зіграти в хокей та бадмінтон. На спортивному майданчику Миколаївського муніципального колегіуму вперше відбулись змагання серед людей похилого віку «Веселі старти». Змагання приурочили до Міжнародного дня осіб похилого віку, який в Україні відзначають 1 жовтня. Участь у змаганнях бере 40 людей, 4 команди по 10 учасників. Тут представники 4 районів міста. Від центрального району – команда «Пірати», Заводського – «Позитив», Корабельного – «Ловкачі», Інгульського – «Веселі друзі». Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, говорить, учасники змагань – це слухачі Миколаївського університету 3-го віку. Приймають участь у нас пенсіонери міста Миколаєва. Це ветерани праці, діти війни, їх возраст від 60 до 80 років. І вони повні ентузіазму, повні того спортивного задору. Почали з розминки. Розпочались змагання.
Світлана Очереднюк з команди ловкачів Корабельного району говорить, найскладнішим для неї було влучити м'ячем в кільце. Все-таки залежить і рост, і всякі фактори. Все-таки залежить від зросту і від інших чинників. Можна тренуватися, і, як говориться, все буде виходити вдома, а на стадіоні – це зовсім інша справа. Марія Купрасова – учасниця команди «Пірати». Говорить, навіть без попередньої підготовки вправи виконувати було нескладно. Ми без тренування тут. Ми без тренування тут. Я навіть одне очко отримала. І наша команда перша виграла. У першому змаганні, у другому – так, що ми попереду – «Пірати». Валентина Волохова разом з колежанками прийшли підтримати команду «Веселі друзі» від Інгульського району. Ми веселі, ми спортивні, ми рекорди маємо дивні. Звикли ми перемагати, завжди цілий досягати. За ходом змагань стежить головний суддя Андрій Сочинський. Він підбирав і естафети для учасників. Кожну команду окремо оцінюють ще четверо суддів. Бали зараховують за якісно виконані вправи. 10 вправ з урахуванням вікової категорії людей. Ну, щоб не було там скоросних таких, а чисто на гнучкість і координацію рухів. Перша була зібрати кульки, як найбільш кількість. Тоді пронести тенісний м'ячик на бадмінтонній ракетці. Зараз влучність іде, хокей, це палкою гімнастичною провести м'ячик. І заключна вправа у нас буде пролізти через кільце. Переможне місце посіла команда «Пірати» з Центрального району. Друге місце – у команди «Веселі друзі» з Інгульського району. Третє місце – у команди «Позитив» Заводського району. Четверте місце посіла команда ловкачів з Корабельного району. Учасників нагородили кубками та дипломами. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» продовжує боротьбу за Кубок України. Команда Сергія Шищенка у матчі 1/16 фіналу перемогла одеський «Чорноморець». Перші хвилини матчу суперники грали обережно. У середині першого тайму активізувалися господарі поля. Протягом 4 хвилин «Корабели» мали кілька нагод, аби відкрити рахунок. Подачу Ігоря Семенини ударом головою завершив Валерій Рогозинський. Голкіпер «Одеситів» Дмитро Безотосний не дав себе переграти. Впорався капітан «Чорноморця» із ударом Сергія Кравченка після контратаки господарів. А добивання «Одесити» заблокували. Наприкінці тайму гостро відповіли моряки. Ліквідувавши загрозу біля власних воріт, гості здійснили швидку атаку по центру. Перед форвардом Володимиром Ковалем був тільки голкіпер «Корабелів» Денис Старченко, який і впорався з ударом суперника. До середини другого тайму моментів команди не створювали. На 71-й хвилині півзахисник Миколаєва Ігор Семенина пробивав з-за меж карного майданчика. Дмитро Безотосний знову відбив. А добивання Владислава Бугая вийшло неточним. На 76-й хвилині загрожував воротам господарів форвард моряків Василь Павлов, який вийшов на заміну. З його ударом впорався Денис Старченко. На 79-й хвилині півзахисник господарів 27-річний Сергій Панасенко забив м'яч, який вивів «Корабелів» у 1/8 фіналу змагань. В підсумку 1-0 перемога господарів. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.